тернопільських лікарнях вже зробили перші кроки медичної реформи. Тепер пацієнти мають змогу записатись на прийом до медика через інтернет. Програма називається «Укрмедсофт». Тут слід обрати лікаря, на прийом до якого хворий хоче потрапити. Далі вибрати годину, на яку йому буде зручно прийти. Наталя – лікар із 12-річним стажем роботи. Каже, електронний реєстр значно полегшує роботу. Завдяки цій електронній реєстрації ми маємо змогу прослідкувати, хто і коли до нас, на яку годину прийде на прийом. Дозволяє навіть так злегка підготуватися. Електронний запис гарантує, що пацієнтові не доведеться стояти у черзі. Крім того, перед тим, як хворий заходить в кабінет, лікар вже має медичну картку і всі необхідні дані. Ще одне нововведення – реєстр листків непрацездатності теж ведеться в електронному вигляді. Лікарі вводять усі дані пацієнта, діагноз і термін лікарняного. Єдине, якої можливості в нас немає, це реєструвати зараз пацієнтів, які хотіли би з нами підписати декларації на надання медичної допомоги. Це, очевидно, буде слідуючий крок, коли буде така можливість вже реєструвати пацієнтів, коли буде законодавчо затверджений зразок декларації, тоді зразу ми розпочнемо цю роботу. Зараз, каже Надія Боднар, пацієнти мають можливість придивитися до роботи лікарів і обрати того, з ким захочуть продовжити співпрацю. Згідно із планом, до одного сімейного лікаря може записатися не більше 2000 осіб. 2000 я зараз маю на дільниці. Скажімо так, це не буде легко, тому що 2000 дати раду так, як треба людям, це буде відповідально і нелегко. Сподіваємося, що дільниця відкликнеться, бо дуже хотілося працювати з тими людьми, з якими ми раніше працювали, тому що досвід роботи з ними є вже. Більшість тернополян, з якими ми поспілкувалися, кажуть, вже визначилися, з яким лікарем підписувати угоду. Правда, побоюються, що реформа призведе до закриття медичних закладів. Я вважаю, що те, що в нас планують позакривати медичні заклади в селах, в районах, це дуже погано. Один центр на декілька областей, чи хай навіть на одну область один центр, це замало. Звичайно, я думаю, що зміни потрібні, тому що потрібна якась впевненість, в першу чергу, для пацієнтів, тому що нададуть кваліфіковану і якісну медичну допомогу, так само і для лікарів, для отримання стабільної зарплати, хороших умов праці і, відповідно, хорошого ставлення з боку держави. Нічого доброго від держави не чекаю. В передбачену реформою безкоштовну медицину жителі краю не вірять, адже 470 гривень в рік, які виділятиме держава на одного пацієнта, недостатньо, переконані тернополяни. Якщо в нас буде зовсім профілактична медицина і ми дійсно будемо працювати на те, щоб запобігти захворюванню, то, можливо, це буде з часом нормально, але поки що то треба більше. Буде непогано, якщо медицина буде безкоштовна, тому що не всі можуть собі дозволити. Заплатити, наприклад, навіть ті самі ліки зараз йдуть дуже дорогі і не всім вигідно. В управлінні охорони здоров'я облдержадміністрації кажуть, фінансування медичної галузі згідно реформи почнеться вже у 2018 році. Основна проблема – це, звичайно, фінансування. У нас область, на превеликий жаль, на протязі попередніх років у нас дуже велика кількість ліжок і, як правило, заклади, які малоефективні, вони не закривалися. Тобто сьогодні для нас стоїть питання, можливо, вони наскільки, скажімо так, десь популярні, але заклади, які сьогодні не є ефективні, звичайно, потрібно приймати рішення щодо подальшої їх долі. Йде питання про закриття, про реорганізацію, створення амбулаторій загальної практики сімейної медицини, лікарні реабілітації, лікарні соціального захисту. Юлія Валах, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.